Контрнаступ Московської церкви. Без погодження з попами тепер не призначають навіть голів районів. У Ануфрії від лукавого. Почалася безпрецедентна рекламна кампанія відбілювання колаборантів у рясах. Про раб-реваншу. Як будівельник Трофімов збирається знести стіни автокефалії та здійснити агресію проти США. Вас вважають апологетом Московської церкви в Україні. Чому? Я віруючий чоловік і прихожанин Української православної церкви. Перший заступник голови Офісу президента Сергій Трофімов публічно зізнався, належить до Російської православної церкви, яка в Україні працює під легендою УПЦ. Це його приватна справа? Та ні. Чиновник уперше від імені держави засудив Томос та автокефалію Української церкви. К сожалению, такое количество времени при каденции прошлого президента было посвящено этому вопросу. Армия мова віра. Да, понимаете, такой выбран был достаточно лукавый вектор. Да. Лукавый. Експертне середовище шоковане. Державні чиновники почали давати оцінки подіям історичного масштабу? Це фактично такий самий гріх, це така сама єресь, як зараз дискутувати про потребу проголошення акту проголошення незалежності України. Це фактично речі з однієї площини. Синьо-жовтий прапор, який внесли у сесійну залу 24 серпня 1991-го, тепер на почесному місці у парламенті. А копії Томоса про автокефалію, про духовний суверенітет нації у кожному храмі помісної церкви. Да, понимаете, такой выбран был достаточно лукавый вектор, да? Лукавый. Дуже сумно, що керівник такого високого рівня поділяє такого роду погляди, фактично виступаючи на боці ворога у протистоянні з Російською Федерацією, на боці самої Російської Федерації. Яка іронія! Трофімов відкрив цілу серію українофобських інтерв'ю одіозному Гордону. Ігор Всеволодович, добрий вечір. Добрий вечір, Дмитрий. Я сразу хочу сказати, що я віддаю должне вашому мужеству. Наталія, добрий день. Я, во-первых, хочу поблагодарить вас. Сергій, добрий вечір. Добрий вечір. Я рад, що ми зустрічаємося. Поклонська чи Гіркін потім стали якби наступними, хто давали інтерв'ю Дмитрію Гордону після Трофімова. Це логічне продовження тих думок, які викладав Трофімов, в тому числі і в церковному питанні. А може заява Трофімова просто прикре непорозуміння? Частина ширшої інформаційної кампанії, ціль якої – відіпрати ряси колаборантів, вказують експерти. З'являється пропагандистський фільм, в якому Усік і Ломаченко нахвалюють митрополита, так мовити, митрополита київського Онуфрія, очільника Московського патріархату, говорять про щось там, про єдність, про великий братський народ з Росією, з Білорусією, Україною. Контекст цього всього лягає Трофімов, який просто, ви розумієте, він фактично ставить себе в один ряд. Усік, Ломаченко, Трофімов. Тут кожен зіграв відведену йому росіянами роль. Наприклад, боксер Ломаченко заперечив існування українців. По суті, ми являємося одним народом. Я з дитинства, коли рос, для мене не було поняття Росія, Україна, Білорусія. Для мене не було там поняття, що це якась другі люди, це друга країна, це границя якась. У мене такого не було ніколи. Я все время думав о том, що ми єдиний народ. А ось і пояснення, хто нашіптує спортсмену таку єресь. Ну ми з цієї купелі прийшли, що ми повинні любити друг друга. Ми ж єдині по крові, єдині по вірі. Зачарований московським ієрархом і друг Ломаченка, ще один боксер – Усік. Я коли з ним зустрічаюся, у мене реально, серйозно, дитячі очі у нього.
такие наполненные радости, жизненной духовной радости. І нарешті останній акорд цієї рекламної кампанії. До хору спортсменів приєднався топ-політик Трофімов. Інтересний Ануфрій чоловік. Очень. Очень глибокий. Он монах. Он чоловік, который служит Богу. Он соединяет в себе такие уникальные для меня лично качества, как мудрость, твердость. И при этом какая-то безграничная любовь ко всем. Поэтому эти вещи вместе, знаете, не всегда живут. Поэтому он для меня находится совершенно на другом духовном уровне. Напевно, з цього рівня не розбачити 15 тисяч убитих Москвою українців. Те, що ми боремося за Росію, за російський народ чи за інший народ, то це є заповідь Христа. Молитися за Росію завжди готов. Але встати зі стільчика, щоб вшанувати полеглих українських воїнів, вже не годен. Говорити про духовність владики Онуфрія – щонайменше софізм. Духовність для християнина – це не абстрактний дух. Це конкретні вчинки у дусі Євангелія. Духовний християнин не може толерувати величезну машину ненависті і брехні. А якщо ти ще й очолюєш її? Володимир Волковський – кандидат філософських наук. Митрополита Онуфрія є дійсно імідж молитовника, аскета і так далі. Насправді це далеко не так. Але, в принципі, віряни в це вірять. А чому не так? В чому помиляються люди, які вважають так? Ну, по-перше, ми згадаємо, як знайшли резиденцію митрополита Онуфрія в Чернівцях. І ми побачили, що це дуже недешеве задоволення. У приватному секторі на околиці міста поруч з парком огороджена велика територія. Ні назви вулиць, ні номеру будинку не побачиш. Та господаря видає оздоба – ворота і вікна у велетенських хрестах. А від нечистої сили, таких як ми, допитливих, тут є агресивна охорона. А владика є ним? Який владик? Ну, митрополит. Нікого немає. Далі слова в них закінчуються, і до нас для повного розуміння ситуації випускають пса. Усі ці факти давно відомі, тому Трофімов мав би стриматися від епатажних компліментів Онуфрію, аби не виглядати екзальтованим неофітом, каже політолог Димов. В цьому інтерв'ю було дуже багато таких речей, які кваліфікують пана Трофімова як некомпетентну, неефективну і дуже обмежену і в своєму світогляді, і в своїх розумових здібностях людину. Він насправді є людиною, яка випадково опинилася при владі. А й справді, звідки взявся цей Сергій Трофімов? Може, має профільний фах, аби коментувати складні міжконфесійні стосунки чи просто речі державної ваги? Сергій Трофімов народився у Запоріжжі 1983 року. Після першого курсу будівельного технікуму у 2001-му пішов в армію. До рідного міста більше не повернувся. Поїхав вчитися до Києва в університет будівництва та архітектури. Ось цей технікум у Запоріжжі, з якого починав свою кар'єру Трофімов. Але містяни поняття не мають, що їхній земляк нині один з найвпливовіших чиновників в Україні. Навіть Гордон не допоміг. Скажіть, а от такого Сергія Трофімова запорожця, який зараз замглави Офісу Президента в Києві, ви слышали об такому чоловіку? Ні, не слышав. Нічого не слышав. Ні, не слышала. Політик – публічна фігура. Але у чому цінність міркувань недоука, який так і не закінчив виш? Потрясаюсь, я закінчив КІС. Да? Да. А я на третьому курсі бросив. Маємо те, що маємо. Величезну владу у державі отримав фактично школяр. Можливо, якраз вища освіта розширила б його світогляд? Зокрема, з історії Української автокефальної церкви та її знищення.
2005 року, кинувши Виш, Сергій Трофімов починає працювати у ТОВ «Студія 95 квартал». З 2007-го – виконавчий продюсер 95 кварталу. Під час виборчої кампанії 2019-го у штабі Зеленського очолював окреме політичне крило вихідців з 95 кварталу, розглядався на посаду керівника Офісу президента. Схоже, і сам Трофімов розуміє свою низьку компетентність та пробує віджартовуватися. Кстати, в этой переписке вы якобы сначала отнекивались и написали, что куда вам, у меня ж 3 класса образования. Это юмор. А ось ця світлина вже зовсім не комічна. Державний чиновник найвищого рангу бере участь у таємному ритуалі Московської церкви. Навіщо така секретність? Наприклад, фотографії на сайті Московського патріархату, які потім були видалені, свідчать про те, що Трофімов брав участь, був свідком наречення нових єпископів Московського патріархату в Україні. На одному з таких закритих наречень був присутній Трофімов, був присутній Новінський. Новінський – відомий лобіст інтересів Московської церкви у парламенті. Як не крути, але отримав такий мандат від своїх виборців. Тільки хто відправив сюди державного службовця першого рангу Трофімова? Контрнаступ Московської церкви. Без погодження з попами тепер не призначають навіть голів районів. Свято-Баканівський монастир. Чи молиться голова СБУ за здоров'я русських воїнів? Першим сигналом, що Московський патріархат взяв реванш в Україні, став конкурс на високу державну посаду – голови департаменту у справах релігії Кабінету міністрів. Представники Московського патріархату жорстко поставили завдання перед керівництвом країни, що на цю посаду вони згодні, щоб допустили будь-кого, аби тільки не Андрія Юраша. Це помста за Томос. Андрій Юраш. У 2014-2020 роках директор департаменту у справах релігії Міністерства культури. Один з найбільш активних учасників процесу отримання Томосу про канонічну незалежність Української церкви. Офіс президента на вимогу Московського патріархату таки позбувся Юраша. Та й взагалі, усі важливі кадрові призначення тепер узгоджуються з начальством Російської церкви, кажуть експерти. Трофімов консультується з митрополитом Московської церкви Антонієм Паканичем навіть з політичних та кадрових питань, зокрема щодо призначень керівників обласних адміністрацій. Релігійна правда. 24 лютого 2020 року. Закрадається просто думка, що Трофімову через Московський патріархат передаються буквально резюме на цих людей, яких потім ставлять на посади. Якщо Московський патріархат у нас в Україні впливає на державні призначення, це означає, що у нас на державні призначення впливає країна-агресор. Тому що це завжди консультації напряму з російськими спецслужбами. Листопад 2019-го. Чернівці. Трофімов представляє нового керівника області Осадчука. Після цього – окрема зустріч з московським єпископом. Тепер забаганки цього бородання – закон. Навіть силовиків під це рихтують. Сергій Трофімов після закритої наради із силовиками поїхав у Банчени, в осередок Русского міра на Буковині. Це на голову не налазить. Галина Єреміца, журналістка. І ось у травні цього року Мелетій поплескав Осадчука по плечах, добре працює в їх інтересах. Навіть страждає за них. Сергій Осадчук щиро намагається виправити помилки попередньої влади, але терпить несправедливі звинувачення у лобіюванні інтересів УПЦ МП. Мелетій – єпископ РПЦ в Україні, місто Чернівці. Насправді Осадчука звинувачують у брутальному перешкоджанні законному переходу громад до помісної церкви. Такі вказівки з Банкової отримали усі голови обласних адміністрацій. Агентура РПЦ призначається навіть на посади заступників голів районних держадміністрацій.
Також заблоковано виконання закону 5309, згідно якого так звана УПЦ повинна вказувати свою приналежність до Московської патріархії, центр якої перебуває у країні-агресорі. Отже, згідно закону, Київська митрополія РПЦ є не Українська православна церква, а Російська православна церква в Україні. Було сказано чиновникам про те, що вони не повинні проводити перереєстрацію статутів, що Московський патріархат в Україні повинен зберегти свою фактично гібридну назву «Українська православна церква». Жодних перейменувань на Російську православну церкву, жодних перереєстрацій статутів. А це вже питання національної безпеки. Тільки хто б цим переймався? Такі лобісти РПЦ, як Трофімов? Я би хотів нагадати, що ще й Данилюк був такий, голова, секретар РНБО України, він теж був з цієї когорти. Ті люди, які, в принципі, за національну безпеку мали би відповідати. І з самого початку, фактично, російська оця от, російська лобі церковне, мало з ними контакти. Дійшло до того, що просто у серці Києва, у релігійній установі Веденський монастир, публікують молитву за руських вітязей. Цікаво, чи голова СБУ Іван Баканов помолився за Росію і її воїнів. Цей монастир не приховує свою абсолютно українофобську і проросійську сутність. І голова Служби безпеки України відверто зізнається, що він є парафіяном цього монастиря, знаєте, вже фактично навіть в оточенні, вже середовищі Московського патріархату, жартома цей монастир називають Свято-Баканівський. Ось тому, що, в принципі, слідом за головою СБУ, туди за звичайною такою, знаєте, малоросійською традицією потягнулися і командири Служби безпеки рангом нижчі. Ще гірша ситуація у регіонах. Там канонічну православну церкву України атакують відкрито. Так, торік влітку правлячий архієрей у Дніпрі Симеон Зінкевич обурився, що мир Філатов зневажив Томос. Коли ви сьогодні так пробуєте розмовляти про Томос, потрібний він державі нашій чи не потрібний? Сьогодні він взявся за Томос, а завтра він запитається у держави, чи нам потрібна наша державність. Борис Філатов спробував викрутитися, мовляв, не казав такого. Подав до суду на архієпископа ПЦУ Симеона. 12 травня 2020 року Тернопільський міськрайонний суд відмовив Борису Філатову у задоволенні позову проти керуючого Дніпровською єпархією Православної церкви України Симеона, кумиру Олега Зінкевича. Волонтер Кремля. Атакуючи Томос, прораб Трофімов провокує Вашингтон. Втратить Україна, виграє Москва. У жовтні 2019 року державний секретар США Майк Помпео зустрівся із предстоятелем ПЦУ блаженнішим митрополитом Епіфанієм. А вже у січні 2020-го під час свого візиту до Києва Помпео особисто завітав до резиденції митрополита Свято-Михайлівського Золотоверхого, відставивши протокольну зустріч на Банковій на друге місце. Майк Помпео – третя людина в державній ієрархії США. Вселенська патріархія – церква-мати для ПЦУ надзвичайно впливова у Вашингтоні. Грецька діаспора в Америці, яка є дуже потужною, в принципі, вважається, що американське православ'я на, мабуть, там 70-80% це грецьке православ'я. Я думаю, що вони зацікавлені в тому, щоб в Україні було створено церкву дружню до Константинополя. Мало хто знає, що Майк Помпео насправді має грецьке походження. І тому мають особливий там певний сентимент чи пієтет до Константинополя, до патріарха Варфоломія і відповідно до тих процесів, які відбуваються у світовому православ'ї. Росія ніколи не повинна стояти на заваді захисту фундаментальних прав українців. Майк Помпео, державний секретар США. Це теж певна така пересторога, застереження для Трофімових, для Баканових, що за Україною спостерігають, і що до Православної церкви України не може бути застосовано жодних репресій.
Понад те, скандальне інтерв'ю чиновника Трофімова буде розцінено американською дипломатією як акт агресії, переконаний Андрій Ковальов. Вважаю, що американці так само ось ці заяви з боку Трофімова щодо Томосу теж розцінюють як певне переслідування за релігійною ознакою. 30 років тому голова Верховної Ради УССР Івашко засудив декларацію про державний суверенітет та незабаром утік до Москви. Тепер на вулиці Банковій у колишньому будинку ЦК КПУ сидить квартальщик Трофімов, якому муляє Томос. Ще одна декларація про суверенітет України, цього разу духовний. Скільки часу йому треба, аби зібрати тривожний чемоданчик, залежить від українців.